Починаємо із моторошного випадку на Львівщині. Там у буквальному розумінні закатували міліціонера. Причому зробили це як у середньовіччі. Прив'язали до воза із кіньми і тягнули так більше 10 кілометрів. Згодом за тим самим возом колеги-правоохоронця збирали його рештки. Загиблий такою страшною смертю мав звання капітана. Чоловік завинив перед двома селянами лише тим, що намагався припинити бійку. Із подробицями Євгенія Полікарпова. Роману Думанському було 32 роки. Він працював дільничим у Радехівському районі і був капітаном міліції. Того вечора він зустрівся зі знайомим у селі Лопатин, коли почув у місцевому барі сварку. Фермер бив літнього чоловіка. Міліціонер хоч і був не на роботі, але заступився за старого. Отут около тієї от кнайпи. Тут вони щось справляли, чи день народження, і він почав, чи то хтось другий почав бійку. Приїхав міліціонер і почав їх розбороняти. Фермер пробачати втручання дільничому не захотів. Вдарив міліціонера по голові і, поки той був без свідомості, прив'язав його за ногу до возу із кіньми. Правити фірою зловмисник наказав своєму 26-річному товаришу, а сам у цей час бив міліціонера, поки того тягнули по дорозі. Отримав удар в область голови від злочинця, втратив на певний час свідомість. Коли вже прийшов до свідомості, вже на той момент був прив'язаний ланцюгом до сіялки. До мене подзвонили дівчата самооборони, попросили підійти до селищної ради. Я підійшов, вони кажуть, що така незвичайна ситуація сталася, що на вулиці, Героїв Майдану вона зараз називається, Якийсь на конях вчепив людину і тягне його туди, в сторону села Бебехи, по вулиці Тарнавську. Сказали ті дівчата, що були чути крики. Вони навіть чули ті крики, що було чути крики, а потім на вулиці Тарнавську затихли. Коли ми під'їхали на те місце, значить таке відчуття було, що він його чимось сильним вдарив. Під час того, коли рухались, злочинець взяв предмет металічний, який називається штильвагою, і почав ним бити дільничого інспектора. Дільничого тягнули по цій дорозі. Через 13 кілометрів нелюди кинули вже неживого чоловіка у канаву, де його знайшли міліціонери. Жахливе вбивство сталося на очах у кількох селян. Зупинити зловмисників вони побоялися, але викликали міліцію. Шукати загиблого правоохоронцям допомагав місцевий активіст Володимир. По слідах ми побачили, вон там на початку, десь в середині вулиці побачили калюжу крові, там вже такі були. Не хочу того розказати, що я там бачив, бо це потім далі знов певний період часу через приїхали ми то і біля села Бебехів ми побачили калюжу крові і частини голови, так сказати, кісток голови. Тіло дільничого міліціонерам вдалося знайти тільки наступного ранку. На тому ж місці вони схопили і одного із вбивць. Дуже-дуже, як кажуть, ізуродовані. Зрозуміло, що 13 кілометрів тягти полем – це по дорозі, по полю. Зрозуміло, що мало що залишилося, живого місця не залишилося. Крім того, голова, обличчя було повністю понівечене. Було затримано самого особу злочинця, який повернувся на місце, де залишив труп, оскільки вже, як потім з'ясувалося, мав намір його переховати. У селі шоковані такими середньовічними тортурами. Мешканці переконують, фермер завжди був дуже агресивним. Його сини мої однокласники були. Він колись їх бив, жінку бив. І закінчилося все печально. Напевно, ненормально. Яка людина має сидіти в тюрмі? Я працював 26 років в міліції, пішов на пенсію. За мого життя такого не було. Таких випадків жорстоких не було. Загиблий Роман Думанський жив у сусідньому селі. У нього залишилась дружина і двоє неповнолітніх дітей. Сьогодні чоловіка поховали. Сусіди заявляють, вбивці заслуговують найсуворішого покарання. Слів нема. Передати таку, щоб її так знущатися, таких маленьких двоє діточок оставити, то варвар, то навіть не знаю, то кат. Їм таке покарання, так як вони зробили. Обох підозрюваних вже затримали. У злочині вони зізналися. Однак фермер, який був ініціатором вбивства, у своєму вчинку не розкаюється. Злочинець зізнався у скоєному злочині, однак не розкаюється. По поведінці зрозуміло, що це дуже жорстока людина, але не психічно хвора. Яка саме причетність до вбивства 26-річного товариша фермера зараз з'ясовують слідчі, а от його старшому спільнику загрожує довічне ув'язнення.